Останні 10 днів Коломийський райавтодор працює в посиленому режимі, інформує керівник організації Юрій Чорнописький. Сильні січневі снігопади заблокували проїзди на дорогах місцевого і державного значення, тому роботи мали вдосталь. Вже зараз всі шляхи розчистили. Добратися до сіл можна, щоправда, до деяких під'їзд ускладнений або можливий тільки з одного боку, розповідає начальник райавтодору. 7 одиниць шляхово-очисної техніки та 10 досвідчених фахівців Коломийського райавтодору боролися зі стихією останні 10 днів. Працювали і вдень, і вночі у прямому розумінні слова, розповідає начальник Юрій Чорнописький. Люди навіть не йшли ночувати додому. Результат – дороги прочищені, а от двоє працівників від фізичного перенавантаження та холоду потрапили до лікарні. На сьогоднішній момент проїзд практично до кожного населеного пункту є. Він теж потечний, він дійсно є, просто десь місцями затруднений. Десь місцями тільки з одної сторони. Так, наприклад, село Джурків, під'їзд є тільки зі сторони Гвістя, зі сторони Турки він поки що відсутній. Техніка працює, розчистила дороги Сідлище, Молодилів, Голосків. Бульдозер працює для розчистки доріг село Торговець, Закрівці. Той, значить, отинійський маршрут фактично буде повністю. В нормальному проїзд буде забезпечено. Залишається ускладненим проїзд у напрямку Турки та Великої Кам'янки. Буде нам на допомогу прислана техніка з області, де ми штикороторними прочистимо і той участок дороги. Де ще є місцями затруднені проїзди, це між Великою Кам'янкою і Тлумацьким районом. Там буде, теж ми будемо своїми силами розчищати. Крім розчистки доріг, філія проводить підсипку протижелезними матеріалами покриття доріг, особливо небезпечні місця. Для цього у філії є два піскорозкидувачі на базі автомобіль ЗІ-130, приготовлений протижелезний матеріал біля 1000 тонн. І як тільки якесь покриття місцями слизьке, особливо в небезпечних місцях, проводиться підсипка. Це підйоми, спуски, автобусні зупинки, перехрестя. Коломийський райавтодор обслуговує 330 кілометрів доріг, з них 18 – державного значення. Керівник зізнається, що працювати складно, бо техніка стара, машинам по 30 років, та й пального не вистачає. Палива, як завжди, його ніколи не вистачало і не вистачає останнім часом. Такого запасу створити його немає можливості, тому що фінансування відсутнє. Дорожні роботи не фінансуються. Все це робиться в борг і розчистки і так далі. Коли будуть гроші повернуті, ну це десь порядку 2-3 місяців. Щоправда, є люди, які допомагають райавтодорівцям. Хочеться відмітити велику допомогу цього року голів сільських рад деяких, які закупили паливо для боротьби снігозаносів. І для цього залучають техніку не тільки чужу сторонню. Тобто є три організації, які допомагали цього року. Це ДЗОВ «Корнич», фермерське господарство «Прометей», Держлісгосп, які активно допомагали в розчистці доріг. Також голови сільських рад Жукотинський, Мельничук Роман Іванович, він Коршівський голова, вони мають там на території своїх сіл техніку і своїми силами там розчищають свої комунальні дороги. Галина Досин, Ігор Кофлюк з Коломийського району для подій телеканалу НТК.